Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити ремонту у під'їздах тих будинків, якими десятками років опікували ЖЕКи. Як замовити ремонт у під'їзді? Ремонт у під'їзді – болюча тема для більшості мешканців багатоквартирних будинків, особливо тих, у яких десятками років керували ЖЕКи. Тож не дивно, що чимало містян скаржаться, що допроситись у комунальників ремонту в під'їзді нелегко. Очікування майстрів із шпателями може затягнутися на місяці і навіть роки. Коли ж роботу закінчено, мешканці не завжди задоволені результатом. Найбільше нарікань у них – на якість виконання та допотопність матеріалів. Люди скаржаться, що у більшості випадків це важко назвати ремонтом. Книга скарг вирішила розібратися у ситуації та дізнатись, що ж необхідно знати, щоб вже незабаром до вашого під'їзду завітали маляри штукатури і щоб ви залишили задоволеними їх роботою. Як і ЖЕКи, так і управляючі муніципальні компанії в своїй роботі по обслуговуванню будинок керуються, ми керуємося наказом Держкомунгоспу номер 76 2005 року, де розписано цілий порядок обстеження, проведення і як і поточного капітального ремонту. Це називається правила утримання житлових будинків та прибудинкових територій. Тобто нового наказу немає. Ми користуємося тим самим наказом. Якщо взяти по ремонту сходових клітин, зараз є вказівка мера, допустимо, коли мер робив обхід, то є вказівка, щоб панелі робити масляні, значить, висотою метр, мінімум 1,60 м, щоб люди, коли йшли по сходових, не могли, значить, свій одяг там бруднити. Ремонт у під'їзді комунальники повинні робити в середньому раз на 5 років, однак фактично виходить раз на 8-10 років. Згідно цього наказу 76-2005 року, такої як сходова клітинка окремого немає виділено. Є ремонт водними складами, допустимо, фарбами, це, ну, вапном, допустимо, так? Це проходиться, має, згідно цього, раз в 3 роки. А масляними фарбами раз в 8 років. То ми взяли усередину, приблизно виконуємо раз в 5 років. По 2 рази в рік майстри наші обходять, ну, я в тому числі, обходимо будинки і під'їзди, весняний і осінній огляд. І згідно цих, значить, оглядів ми складаємо графіки проведення робіт і в тому числі графіки на кожен рік складаємо графік проведення ремонтів в під'їздах. В середньому це десь раз в 5 років. У тарифі на квартплату закладено вартість матеріалів для поточних ремонтів у під'їздах станом на 2012 рік, хоча ціни на фарбу та штукатурку відтоді зростали не раз. Якщо взяти по ремонту під'їздів, то вартість фарби, яка заложена в тарифі, складає 15 гривень за кілограм. На сьогоднішній день за 15 гривень ви фарби не купите. Вона коштує 40 гривень приблизно, та фарба, яку ми купуємо на ремонт під'їздів. Тому зараз розробляються вже нові тарифи для того, щоб якісно і виконувати наші функції по обслуговуванню житлових будинків. Ці тарифи найближчим часом будуть прийняті, от, і в яких заложені вже будуть реальні ціни на ті матеріали, які на сьогоднішній день ми використовуємо і на ремонт під'їздів. Ми обслуговуємо порядка 200 будинків. В середньому в рік ми робимо ремонти під'їздів, 34-36 під'їздів, значить, в ремонт в рік робимо. Це знову таки справа в тому, що я ж кажу, в тарифі закладені ціни, які нижче набагато ринкових на сьогоднішній день, і також дуже низька на сьогоднішній день низька проплата населення. Ми в основному то використовуємо ті кошти, які населення сплачує по своїх, значить, зобов'язаннях. І на ці кошти ми придбаваємо матеріали, купляємо, значить, матеріали, людям оплачуємо заробітну плату. І тому, коли, якщо в графіку, допустимо, стоїть будинок цей в поточному ремонті під'їзду, а мешканці не заплатили внески, ми не маємо за що придбати матеріали. В цьому році нам місто виділило, міська рада виділила компенсацію на різницю тарифу, тільки частково. Також міська рада теж не може покрити всі різниці. Тобто, якщо, допустимо, ми зробили розрахунок, нам
різниця в тарифах на матеріали складала 400 тисяч гривень по всіх будинках на рік. Міська влада виділила 120 тисяч виділила на це. Але це не тільки на під'їзди, це стосується і ремонт інших конструктивних елементів. Якщо взяти по ремонту під'їздів, я вам скажу так, що на один будинок, згідно тарифу, в рік на матеріали 132 гривні тільки в тарифі, в середньому. Це 11 копійок на квадратний метр загальної площі. В тарифі заложено, тому можете порахувати як. Комунальники зізнаються, що через низку причин ремонту у під'їздах роблять вибірково. Ми не віддаємо перевагу там, чи старий будинок, чи новий. Ми дивимося стан. Перший стан самого під'їзду, наскільки він задовольняє потребам мешканців. І друге, на що ми звертаємо увагу при виборі, сплата населення за комунальні послуги. Якщо в під'їзді мешканці добросовісно платять, то ми йдемо в першу чергу там робити ремонт. Якщо мешканці ігнорують і не платять, є такі під'їзди, де заборгованість по 5-6 тисяч. От. Звичайно, ми не маємо на цей під'їзд купити фарбу, ми не будемо з інших будинків забирати кошти для цього будинку, якщо мешканці не хочуть платити. На один під'їзд в середньому ми витрачаємо матеріалів десь на 4-4,5 тисячі, це якщо от 9-поверховий будинок. Я сторонник того, що краще не зробити взагалі ремонт, краще перенести його на трошки пізніший термін, але зробити якісно. Мешканцям 4-го під'їзду будинку на Кам'янецькій, 38, що у Хмельницькому, пощастило. Вони нарешті дочекались на ремонт від комунальників. Люди розповідають, що жодної копійки на нього не здавали. Заяву написали і підписалися, так? Так, написали заяву. І люди підписалися. Не всі, процентів 50 підписали, віддали заяву і це зробили. Чи довго ви чекали? От коли написали заяву і як швидко все ж таки відреагував жертв? Можна сказати, що швидко. Швидко, так. А коли писали заяву? Ми написали заяву ми в прошлому році і в цьому році писали повторно, тому що там же ж помінялося руководство, не було документації, поки понаходили, а потім от зараз реагували дуже швидко. А як часто взагалі у вас тут ремонт робився? Такі поточні під'їзди. Навірно, через 10 років нам цю побілку зробили. Минулий раз ми кошти здавали. Це 10 років тому, так? 10 років тому ми здавали кошти на матеріали, а робота була за рахунок ЖЕКу. Угу. Претензій до працівників ЖЕКу і до працівників, які виконують ремонт, у нас немає. В межах того, що вони можуть, вони стараються. Цей під'їзд по рівнянню з другими під'їздами, то він кращий такий під'їзд. Бо тут, уплочено більшість комунальні послуги. Але заявка була, і ми прийшли на під'їзд працювати. Ну, вже зробили ми тут шпакльовку зробили, побілку зробили. А тепер красити будемо. Я прийшла на під'їзд, я показала краску людині, от 6-го етажа, я уголок закрасила там, показала, краска підходить, вона каже, підходить. Якщо, то ми будемо міняти краски. Були такі під'їзди, що ми і міняли краску. А тут, я думаю, що вроді ніяких претензій до нас немає. Отож, як замовити ремонт у під'їзді? Скільки підписів мешканців будинку має бути під заявою і кому її адресувати? Поточний ремонт не обов'язково писати заяву від цього будинку. Достатньо написати від одної людини. Якщо це буде від декількох там, людей, там буде декілька підписів, звичайно, воно буде і так буде розглянуто, але просто буде більш вагомим таким лист, сама заява. На чиє ім'я писати заяву? На начальника управління. Якщо це поточний ремонт, то на начальника управляючої компанії цього достатньо. Вони повинні розглянути. Існує така практика, що наші мешканці не довіряють управляючим компаніям, тому пишуть на управління. Управління, так як це стосується управляючої компанії, пересилає їм цей лист, тому при нормальних умовах достатньо писати на начальника управляючої компанії. Якщо це не спрацьовує, можна писати до нас, і ми тоді обстежимо, перевіряємо, чи управляюча компанія справно виконує свої функції. Тоді ми дивимося, потрібен ремонт, а чому ж тоді не робити.
якщо до вас звертаються, і тоді виясняємо всі ці питання. Взагалі-то, за зверненням громадян, всі заяви розглядаються не більше одного місяця. Якщо там заява потребує додаткового вирішення, там строки продовжуються. Але заява розглядається, обстежується і виноситься рішення. А далі вже проведення ремонтів, ну, в управляючих компаніях є ж, ну, наприклад, 200 будинків. І кожен будинок напише таке звернення. Звернення буде розглянуто, але буде складений графік виконання цих робіт. Сказати, що ми вже написали, ви нам вже зробіть, так не можна, тому що крім ремонту під'їздів, є ще ремонт каналізації. Є те, що от прорвало трубу і треба терміново усунути. Є речі, які є першочергові. І ті, які можна відкласти, спланувати роботи, там, якщо немає підрядників своїх, там, які зроблять ці ремонти, потрібно наняти. Тобто є певні процедури, є певний час, який потрібен для цього. Мешканцям багатоквартирних будинків, які сподіваються не на поточний, а на капітальний ремонт у під'їздах від комунальників, незайвим буде знати, що згідно із рішенням сесії Хмельницької міської ради з липня 2017 року він проводиться тільки з умов співфінансування. Яку частку надасть місто, а яку повинні сплатити мешканці, залежить від віку будинку та його особливостей. Будинки від 10 до 25 років в середньому, там, в загальному, фінансуються таким чином. За кошти міського бюджету виконується 40% роботи, за кошти мешканців будинку 60%. Тобто це, ну, юний вважається, там, молодий будинок. Він за цей період не повинен вийти зі строю. Якщо вийшов, то здебільшого там частково є вина і мешканців. Якщо будинок від 25 до 50 років, то вже тепер навпаки, місто бере на себе 60%, а мешканці 40%. Якщо ж будинку більше 50 років, там, від 50 до 70 і більше, вже тоді співвідношення йде 80 на 20. Відновлення зовнішньої штукатурки з подальшим фарбуванням, ну, це естетична, да, от форма цього капітального ремонту. Відповідно, в таких випадках також в незалежності від віку, але співвідношення йде 50 на 50. Хочете, щоб будинок був гарний, платіть за це гроші. І ми, відповідно, так само платимо за це гроші. І капітальний ремонт ліфтів – це заміна їх. Заміна чи там заміна конструкції ліфта – 90 на 10. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведучі Наталя Сідова. До нових скарг!